вітання всім глядачам програми «Світогляд». Вітаю всіх з Днем Теплого Олекси. День Святого Олексія, чоловіка Божого, у православному християнському календарі припадає на 30 березня. Це межа, коли тепле весняне повітря мало побороти холод. У народі цей день називають «Теплого Олекси». Якщо ви запитаєте у літніх людей, коли вже має бути справжня весна, вони, не задумуючись, скажуть «після теплого Олекси». В давні часи, коли люди шанобливо ставилися до природи, весняні повені, танення снігів, скресання криги були передбачувані і відбувалися в кінці березня на Олексу, якого і називали теплим. За християнським переказом, преподобний Олексій, чоловік Божий, народився наприкінці IV століття у родині багатих та знатних римлян. Батьки Олексія були набожні та щедрі люди, та, незважаючи на їхні палкі молитви, Бог довго не давав їх дітей. Та все ж таки, почувши їх молитви і благання, Бог послав на старість їм сина, якого вони назвали Олексієм. Багато зусиль доклали батьки, щоб дати синові пристойну освіту, гарне виховання. А коли він досяг повноліття, батьки знайшли йому наречену із царської сім'ї. Заручили їх та обвінчали у Римі. Проте Олексій, натхнений самим Господом Богом, у ту ж ніч залишив свою дружину, батьків і свій дім і поїхав до перського міста Едесі. Там він роздав усе майно, яке було у нього із собою, і почав просити на церковній паперті заради Христа у храмі Пречистої Богородиці. Так прожив Олексій цілих 17 років, і ніхто з рідних не знав, де він знаходиться. Олексій став відомою і шанованою людиною у місті, хоча не шукав особливої слави для себе. Коли за велінням Божим він повернувся додому, його ніхто не впізнав, ні рідні, ні близькі, і прийняли його за пустельника, жебрака. Так невпізнаним прожив він ще 17 років, харчуючись хлібом та водою, а ночі проводив у молитвах. А перед смертю, про яку його сповістив ангел, Олексій описав усе своє життя. І лише після смерті із його опису рідні та близькі дізналися, хто жив поряд з ними. Так Олексій, зрікшись людської слави, набув слави вічної. У християнському світі життя преподобного Олексія стало взірцем подвижництва і смирення. Вшановуючи святого Олексія, люди відзначають світле весняне свято на теплого Олекси. За давнім віруванням, цього дня журавлі вилітають із вирію. Вони, як відомо, є міфічними володарями ключів від неба. Тож, замкнувши його в південній півкулі, вирушають в дорогу, щоб відімкнути його тут, на батьківщині. А знову замкнуть його в пору осіннього рівнодення, відлітаючи в теплі краї. Побачити журавлів, які повертаються додому, здавна вважалося дуже доброю прикметою. Люди казали, як побачиш журавлів вперше навесні, коли вони летять з вирію, то треба називати їх веселиками, а не журавлями. Якщо називати їх веселиками, цілий рік будеш веселитися, а якщо журавлями, цілий рік будеш журитися. Здавна українці любили, щоб біля їхніх домівок оселялися журавлі та лелеки. Тож, щоб птахи не летіли далі, а оселялися в селі, молодь та діти, помітивши журавлиний клин, кидали на землю червоний пояс і примовляли «колесом, колесом, над червоним поясом». І вірили, що птахи, покружлявши, далі не полетять, а залишаться гніздитися біля людей. Одне з прислів'їв говорить: «На свято Олексія круг купається».
За повір'ям, цей птах на теплого Олексу сам купається і купає своїх діточок, а потім відпускає їх на волю, на самостійне життя, благословляючи, щоб чесно у світі жили і щоб круг крукові очей не видовбував. За стародавнім українським повір'ям і пташка вівсянка вперше співає свою весняну пісеньку у день теплого Олексія, яка б погода на дворі не стояла. В українському фольклорі пісня вівсянки асоціюється із словами «Кидай сани, бери віз, перевіз та поїдем порогіз». Зміна саней на воза символізує зміну пори року. Водночас віз символізує активне буття, а сани пов'язуються із періодом зими та царством мертвих. Зазвичай мерця везли на кладовище за давнім звичаєм лише на санях, незважаючи на пору року. Вважалося, що з початку світу люди не мали возів і їздили і влітку, і взимку на санях. Пізніше віз і колеса завезли до людей святі Петро та Павло. До речі, свято на честь апостолів Петра та Павла припадає на 12 липня, тобто в пору, коли сонячне колесо, досягши найвищої точки, повертає на зиму, а на теплого Олексу воно повертає на весну. За переказом і щука, риба на теплого Олексу лід хвостом розбиває. Це можна побачити і почути, якщо вийти на лід. Навіть впіймати руками цю щуку можна, але то гріх. Так вважали колись. На свято Олекси виконувався давній звичай запрошення весни. Щоб вона скоріше прийшла, рано вранці жінки, дівчата та діти вибігали на горби, ставали на відкритих місцях та запрошували, закликали весну піснями та веснянками. Цього дня чекали з особливим нетерпінням. Хлібороби зранку одягалися в святкове і вітали один одного. На теплого Олексу дівчата варили пшоняну кашу, виносили її на двір, сідали біля воріт і прикликали святого. «Олексо, Олексо, а йди до нас кашу їсти!» Примічали, який буде ранок в цей день, така буде весна, який буде день, таке буде літо, який буде вечір, така буде осінь. І казали, тільки Олексій правду скаже, яка весна буде. З обрядових страв на теплого Олексу готують рулі, шматочки хліба або сухариків з підсоленою водою. Випікають також обрядові коржики у вигляді журавликів. Їх роздають дітям, що співають веснянок, а також родичам, сусідам, знайомим. Свято теплого Олекси циклічно пов'язується із святом Воздвиження, що припадає на 27 вересня і відповідає порі входження сонця в зону осіннього рівнодення. Існує повір'я, що на теплого Олексу змії виходять із землі, а на Воздвиження ховаються у землю. Хоча особливих релігійних урочистостей і не відзначають, але більшість селян остерігаються працювати цього дня, аби не розгнівити весну. Виняток був лише для пасічників. Вони завжди пам'ятали прислів'я «На теплого Олексу діставай вулики». На Олексу припадало найбільше обрядових дійств, з якими пасічник підходив до своїх вуликів. Кожен пасічник, хоч би якою була весна, ранньою чи пізньою, вважав за обов'язок неодмінно винести на вулицю вулики. Робилося це з молитвами та заклинаннями від всіляких напастей, хвороб і хижаків. Якщо все ж весна пізня, холодна і пасіку винести не можна, пасічник обов'язково йшов до бджіл, торкався вуликів і казав такі слова:
«Нуте, ви, бджоли, готуйтеся, прийшла пора. Йдіть та не лінуйтеся, приносьте густі меди, рівні воски та часті рої. Господові Богові на пожертву, а мені, господареві, на пожиток». Якщо в цей день вже тепло, пасічник виносить вулики, бере з собою образ святих Зосима та Саватія, які опікувалися бджолярством, та примовляє: «Приносьте, бджоли, віск Господові на свічку, а мед людям на пищу». Потім пасічник читає молитву, присвячену Олексію, чоловіку Божому, щоб він захищав бджіл від всякого лиха. Такі і багато інших обрядів існувало майже на всій території України. Завжди з особливим шануванням до заклинань ставилися козаки, котрі на схилі літ часто віддавали перевагу пасічництву. Так Богдан Хмельницький постійно тримав чимало бджіл, доживав свого віку на пасіці і славетний Іван Сірко. Тарас Григорович Шевченко після відвідин свого земляка, всесвітньо відомого бджоляра Петра Прокоповича, описав цю зустріч у своєму творі «Художник». Така обрядовість – це поетичний світ наших традицій, які ми маємо пам'ятати і оберігати, тому що ці традиції свідчать про глибоку повагу і шляхетне ставлення наших предків до природи, яка їх оточувала. Тож нам є чого повчитися у наших древніх пращурів. Вітаю вас з святом! З вами була Лариса Пацеля. До нових зустрічей!